конференцію. Наступна доповідь Турова Людмила Олександрівна, кандидат медичних наук, PhD, Національний медичний університет імені Богомольця. Тема доклада – генетичні аспекти чоловічого гіпогонадизму, наприклад, синдрому Клайнфентера. Прошу, Людмила Олександрівна. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за можливість бути представленою вас на сьогодні на конференції, показати наші здобутки, не тільки наші здобутки, і відповісти, може, на деякі запитання. Я там чула про ковід, але ж у нас навіть на конференції, яка була тому році, ми про це говорили, я показувала, як на генетичному рівні ковід впливає на фертильність як чоловіків, так і жінок, і досліджень вже досить багато, їх можна показувати, розказувати про це достатній час, але зараз ми будемо говорити все-таки про актуальну проблему сьогодення, тому що ми з вами знаємо, що фертильність сьогодні знижується, і як зі сторони жінки, так і зі сторони чоловіка, але на наша мета поговорити якраз таки про чоловічі проблеми, які призводять до того, що фертильність у подружній парі або фертильність у окремо взятого молодого чоловіка буде знижена. І якщо ви побачите неякість еякулята у чоловіків, то дивіться, що було на початку одного століття і що є на сьогоднішній день. І ми бачимо, що якщо раніше була одна цифра, то зараз цифра зовсім знижується. І питання, а що буде далі? Яка кількість якісних сперматозоїдів може бути в еякуляті. Да? Ми ж не можемо зараз вже говорити. Тобто якість знижується. А якщо ми поговоримо про те, що таке гіпогонадизм, то це, звісно, мабуть, всі урологи, андрологи це знають, і краще, ніж і генетики. Це синдром, що характеризується недостатністю функції статевих залоз за порушенням синтезу статевих гормонів. Він може супроводжуватись недорозвитком зовнішніх статевих органів, може супроводжуватись також проблемами з гормональною дисфункцією, але крім цього є ще й коморбідна патологія, яка досить сильно впливає на розвиток все-таки супутньої да, такої патології і ускладнює і діагностику як таку, і я вам сьогодні покажу, чому я взяла такий найбільш показовий приклад, і ускладнює, ну тобто фахівець може запідозрити зовсім інші патологічні процеси, зважаючи на те, що і серцево-судинна система буде вражатися, і буде вражатися нервова система, і ми можемо бачити затримку розвитку, і ми можемо бачити і ожиріння, тобто і гормональна система в цілому буде звісно, страждати. Так? Які ж який він є за своєю природою гіпогонадизм? Ну, по-перше, він буває чоловічий і жіночий, ми говоримо сьогодні про чоловічий, і друге, він буває як первинний, так і вторинний. Звісно, мене ж цікавить, як в лікаря генетика даного синдрому, чому це відбувається. Якщо ви побачите на цю схему, то ви можете побачити, що кожен етап, ну, тобто, як відбувається синтез гормонів і чому він відбувається. І на цьому кожному етапі у нас є специфічні гени, які відповідають за розвиток або за кожну функцію на кожному етапі. Да? Які є функції чоловічих статевих залоз? Це, ну, я не буду перераховувати, тому що цьому питанню вже досить багато сьогодні приділили уваги. Да? Але я хочу сказати наступне, що якщо ми побачимо про генетичні основи, ми можемо сказати, що це є як хромосомні аномалії, як генні мутації, так і спадкова схильність. Якщо ми говоримо про хромосомні аномалії, вони можуть бути структурні, числові. Якщо ми можемо говорити про генні мутації, це може бути один ген, або може бути полігенні захворювання, або може ще бути спадкова схильність, коли є люди, які схильні, наприклад, до того ж самого враження COVID-19 не тільки, а ми знаємо, що якщо є людина з низьким імунітетом, вона сприятлива до факторів зовнішнього середовища і до інфекційного процесу, це також буде впливати і на її фертильність в тому числі. Які можуть, ну, от ви мене запитаєте, а звідки взагалі беруться мутації, чому це так відбувається? Ну, по-перше, можуть бути поломки реплікації, які у вас є на слайді. Можуть бути, такі, знаєте, поломки в розходженні хромосом, бо хромосоми на якомусь етапі розходяться неправильно.
Звісно, це може бути успадкування, а ще є таке, є такі хвороби, вони ще називаються хвороби експансії, коли є кількість ГАК-повторів, вона збільшується, і це може бути, наприклад, синдром Лункої Х-хромосоми, коли при цьому синдромі також у хлопчиків буде знижена фертильність, і у жінок, які є носіями промутацій, вона також буде знижена. Які можуть бути типи мутацій? Якщо ми вже говоримо про хромосомні мутації, то вони можуть бути, це як і делеція, дуплікація, інверсія. Якщо ми говоримо вже за якісь поліморфні варіанти, то це, знаєте, як книжечка, яка або як текст, який складається, з, наприклад, з 4 букв, да, тому що... є у нас специфічний генетичний код. Якщо міняється одна буква, воно буде вже читатися неправильно. Тобто це є якийсь неправильний поліморфний варіант або така точкова мутація. Я вже сказала про ГАК-повтори і хотіла вам показати. Дивіться, бачите, тут показаний повністю етап формування, як виробляються гормони і етап формування сперматогенезу. І ви бачите, що на кожному етапі є свої функціональні гени. Вони вже досліджені, вони вже описані неодноразово, написані серйозні такі трактати про генетику гіпогонадизму, чому це відбувається, як це відбувається, на якому етапі, як потрібно правильно діагностувати. Насправді це дуже важливо, так? Тому що ви бачите, що кожен ген, він має свою специфічну функцію. Для чого нам потрібно знати ці функції? Нам потрібно знати ці функції для того, щоб ми зреагували вчасно і змогли пояснити нашому пацієнту, по-перше, ми знаємо, який патологічний шлях на вже молекулярному рівні затронутий. Да? Ми можемо впливати чи не можемо впливати на цей патологічний шлях. Є в нас якісь інструменти, чи їх взагалі немає. Да? Ми можемо сказати так, що ця мутація наслідується чи не наслідується. Тому що якщо ви побачите, ми можемо сказати, що дивіться, ви бачите, що є скільки синдромів, от я вам хочу показати, і є скільки їх там, вони описані, як вони успадковуються. Це от особливо домінантне. Чи отосомно рецесивне успадкування, чи це зі статтю щеплене успадкування. Ви бачите, що є ген, є його опис і є його тип успадкування. Для нас це є дуже важливим, тому що коли ми бачимо такі нюанси, навіть коли ми можемо зробити там чоловіку, який до вас звернувся, і ви розумієте, що фенотипово він ну, такий стигмальний, і є якісь такі речі, які вас наводять на думку, що можливо потрібно його обстежити, ви можете зробити репродуктивну панель або чоловічу панель і подивитися, в якому стані знаходяться якраз ці гени, які у вас представлені на слайді. Я знаю точно, що будь-хто, хто не є генетиком, не може це все запам'ятати, назву гену, його функція. Для мене головне, щоб мої колеги змогли зрозуміти, наскільки це важливо, наскільки важливо знати молекулярні основи, тому що у вас розв'язуються руки. Ви можете якомога більше дати інформації своєму пацієнту і пояснити, щоб не він говорив, що ви поганий лікар, ви не можете йому допомогти, ваше лікування не діє так, воно може не діяти, тому що причина є глибока. Вона записана в генах. Будь ласка, запам'ятайте, будь-який патологічний процес контролюється генетично, будь-який, без винятку, тому що кожну реакцію в нашому організму контролює ген. І коли ми кажемо, що генетики тут немає, генетика тут ні до чого, насправді генетика грає вирішальну роль. Як ми можемо правильно діагностувати такі речі? По-перше, у нас є обстеження, це може бути ДНК-діагностика, і у нас є молекулярна хромосомна діагностика. Тобто не просто зробити цитогенетичний скринінг, як це люблять дуже багато фахівців робити, тому що в даному випадку він не буде інформативним. І я вам покажу наступні слайди, чому він не буде інформативним. По-друге, якщо вже ми хочемо це зробити, то я рекомендую, і це не тільки я рекомендую як фахівець, а ви бачите, що є рекомендація всесвітніх
американських агенцій, і коледж медичної генетики і геноміки, і коледж акушерів гінекологів, і андрологів, Всесвітня організація говорить про те, що якщо ми хочемо дослідити вже, і якщо в нас є проблеми з репродукцією, ми робимо хромосомний мікроматричний аналіз, або мікроарей, або мікрочіп його ще називають, саме для того, щоб побачити наймалесенькіші хромосомні перебудови, які можуть бути. Тому що звичайний каріотип, він не може нам, по-перше, дати такої інформації, а по-друге, у нас є, ми можемо як і кількісні зміни побачити, так і мікроструктурні, і зразу у всіх хромосомах, одномоментно. На цьому слайді показано, як змінюється сперматозоїди в залежності від того, які в них є генетичні варіації. Ви також можете це побачити, це є наявно. Я хотіла далі привести приклад, чому саме на синдромі Клейнфельтера, тому що це досить часто, ну, звісно, мої колеги можуть сказати, ну як це часто, ми не бачимо таких людей часто, але я можу вам сказати, що ні, вони є серед нас, їх дуже багато, особливо ті, які мають мозаїчну форму, і все частіше і частіше вони починають до нас звертатися. Якщо ви побачите, як може виглядати така людина, то ви мені скажете, ну слухайте, ну звичайний собі чоловік, середньостатистичний наш українець, ну всі вони у нас такі, трошки з животиком, трошки там є метаболічного синдрому. Ну що тут такого? Насправді тут не що тут такого, це досить серйозно. Чому? Тому що крім генетичних варіацій, є ще раз хочу наголосити, ще й коморбідна патологія. Ці молоді люди, ці чоловіки, вони ходять по своїм фахівцям, да, до кожного лікаря приходять зі своєю проблемою, але залишаються без діагнозу, як такого. Тому що основний діагноз, він буде все рівно базуватися на їх генетиці. І скільки от у мене було вже дорослих чоловіків, яким і навіть підлітків, яким не своєчасно був діагностований даний синдром, ну, ніхто навіть на це не звертав уваги. І тільки коли починались проблеми з репродукцією, тоді ми вже могли діагностувати наявність даного синдрому. І тоді пояснити всі ці причини, там, і ментальні дисфункції, серцево-судинну патологію, і розлади щитоподібної залози, на які ніхто не звертає. До речі, у мене також є приклад, коли чоловік з мозаїчною формою синдрому Клейнфельтера народив все-таки дитину, і дитина, вони потрапили до мене як до лікаря-генетика, тому що були проблеми, звісно, у дитини, і потім уже, коли ми почали обстежувати дитину, я звернула увагу на батька і запропонувала зробити все-таки йому обстеження для того, щоб вияснити причину, чому ж так багато патологічних процесів. Так, і ми підтвердили наявність даного синдрому, дитина не є здоровою. Тобто фенотипово, і вона не має хромосомної як такої патології, але генетично вона не є здоровою, тому що виявлена досить велика частина мутацій, яка відповідає за серйозні ментальні процеси, і тому вони звернулись до мене за направленням саме невролога, а потім став пацієнтом ще й батько. Тому ви можете от і побачити, які є основні, да, я б так сказала, критерії цього синдрому Клейнфельтера. По-перше, ви можете не завжди бачити додатково тільки X-хромосому, їх може бути декілька. Чим більше ми бачимо їх додаткових, тим сильніше проявляється клінічно даний синдром. Ну і, звісно, ви можете побачити, що і знаєте, що це буде проявлятися первинним гіпогонадизмом, можуть бути знижені, якщо ми досліджуємо, робимо гормональний профіль або гормональне дзеркало, буде знижений секреція тестостерону, при цьому одночасно будуть підвищені рівні інших гормонів. І чому я закликаю це робити обов'язково? Тому що у нас якось жінкам приділяється більше уваги, і робиться й гормональне дзеркало, і про це все розказується, а чоловікам робиться мінімальні тести, ну знаєте, іншого вам і не потрібно. Насправді це не так. Чим більше у нас є інструментарія, як для лікарів, чим більше у нас є інформації про пацієнтів, тим більше ми можемо донести корисну інформацію до нашого пацієнта. Да?
Ну, і тут ви бачите, які можуть бути лабораторні прояви і клінічні прояви. Тобто клінічно це може бути як людина із високим зростом, досить високим зростом, який, так знаєте, привертає увагу. І навпаки, це можуть бути люди з досить низьким таким зростом, де ви навіть і не подумаєте, що це може бути синдром Клінфельтера. Тому що, ще раз хочу наголосити, якщо раніше ми навчалися в нашому університеті, ну, в медичному університеті, і нам говорили, що є книжні варіанти, як протікають хвороби, зараз книжних варіантів майже немає. Кожна хвороба має свої варіативні прояви, і ми обов'язково повинні це враховувати, тому що кожний пацієнт, він буде неповторним, навіть якщо генетично вони між собою будуть схожі за принципом. Так? І от ви бачите, які ще можуть бути коморбідні стани у наших пацієнтів. Це може бути і абдомінальне ожиріння, і метаболічний синдром, і цукровий діабет, і пролапс мітрального клапану, і остеопороз, і дуже часто, я вже говорила, нервова патологія, епілепсія, і гострий венозний тромбоз, тому що є проблеми якраз такі зі згортанням крові. І онкологічні захворювання, і я надалі на пацієнті покажу. Тож, давайте поговоримо про клінічний случай. Випадок, вибачте. Звернувся пацієнт 2013 року, тому що він такий, я б сказала, показовий. Чому дитину спостерігають з народження, спостерігають неврологи, ставлять затримку розвитку, ви бачите всі ці діагнози, прогресують ожиріння, дислепідемія, призначають дієтотерапію, призначають відповідну терапію, стан тільки погіршується, не покращується. Звісно, дитина пішла до школи, і батьки, як нормальні розумні батьки, починають піклуватися, що не так. Приділяється досить багато уваги, дитина ходить на всі секції, які тільки можливо і неможливо, але чомусь щось йде не так. Звісно, що після первинної консультації я призначила і ДНК-аналіз, я призначила і хромосомно-мікроматричний аналіз, тому що вони до мене прийшли вже зі своїм каріотипом. І коли я подивилась на цей каріотип, я побачила, що каріотип норма, що не є інформативно в даному випадку, і ви можете побачити ось каріотип, ви бачите, що це нормальний каріотип чоловіка, ну, без будь-яких там варіацій. Але, знову ж таки, наприклад, якщо серед нас є цитогенетики, вони можуть звернути увагу на те, які хромосоми між собою. Да? Вони якісь трішечки змінені, не такі, я б так сказала. Да? От. Фенотипово ви можете побачити, що дитина відкрита до спілкування, він посміхається, так все добре, але коли я до нього звертаюся, не розуміє, про що я говорю, не розуміє, що я, ну, тобто, я говорю, там, розкажи мені, чим ти сьогодні займався, він мені каже зовсім про різні речі. Коли навіть вже намагається щось відповісти, забувається, починає нервувати, питатись у мами, ну, тобто, є виражена така ментальна дисфункція, яка звертає на себе уваги, так? За останні 3 місяці він суттєво набрав вазі, і мама там знає, що він на спеціальній дієті, що намагаються все робити, але вага збільшується. Звісно, ви бачите, що є дисплазія сполучної тканини і проблеми зі скелетом, це ми бачимо гінекомастія, ми бачимо євнухоподібний фенотип, і це досить явно видно, дряблість шкіри. Ну і дитина піддається будь-якому навіюванню. От якщо там в класі хтось щось каже, чи бабуся, чи дідусь, чи батьки, він, ну, повністю, тобто він, у нього немає логічного мислення свого, він нічого не піддає аналізу своєму, не аналізує. Крім повного метаболічного аналізу, зробили ще й, звісно, молекулярний каріотип. І дивіться, що у нас вийшло. У нас вийшов синдром Клінфельтера, мозаїчна форма, яка підтверджує ці всі речі, які в нього з'явилися, що є, звісно ж, основним діагнозом. Крім того, я хотіла вам також показати, що в нього була панель ще й неврологічна. Ми зробили неврологічну панель. І якщо ви побачите,
бачите, що тут є патогени, патогени невизначеного значення. Якщо ви побачите на ці два патогені гени, то я хотіла б вам сказати, от раніше, я вже не буду зараз перегортати, можливо, хтось із вас зафільмував, що якраз ці гени також пов'язані ще й з репродуктивним потенціалом. Тобто вони впливають на ті патологічні процеси, які в нього і є і на сьогоднішній день. Хотіла б ще додати, якщо ми бачимо невизначеного значення, ми все рівно звертаємось до лікаря-генетика, щоб він інтерпретував, тому що в нас є можливість за нашими специфічними даними перевірити кожен ген, чи визначеного значення, чи ні. Тому що лабораторія не може надати таку можливість, дати всю інформацію. Вона не бачить пацієнта, вона просто виконує свою роботу. А вже лікар-генетик інтерпретує кожен тест. Будь ласка, звертайте на це увагу. Ну і звісно, що у нього були ті гени, які були ідентифіковані, да, як патологічні, вони впливають на і розвиток і центральної нервової системи, і на репродукцію. Крім патологічних генів, були ще невизначеного значення, які підсилюють їх дію, і ми насправді визначили ці значення, і описали, і дали батькам, на як кажуть, на руки. Але зверніть, будь ласка, увагу, проблеми з гепатобіліарною дисфункцією. Ви бачите, це останні його аналізи. Лактат дегідрогеназа, да, підвищена ложна фосфатаза. Крім того, нейротрансмітери, адреналін, норадреналін. Ви бачите, що тому що в нього є така постійна, знаєте, знервованість. Він на вулиці дуже гарний, а додому приходить і знервовано себе досить веде. Да? Ви бачите, що відбувається з вітамінами групи В. А досить часто, особливо неврологи, призначають при таких патологіях, вам не вистачає вітамінчиків і дають вітаміни. Не можна це ні в якому разі робити, будь ласка. Перед тим, як давати будь-який препарат, перевіряємо обов'язково. Ви бачите, який в нього є вітамін С, нейроаналіза специфічна, яка вказує за те, що є нейрозапалення, і тут також ми можемо це побачити. І найголовніше, лактат і пірувад, які вказують на виражену мітохондріальну дисфункцію. І, будь ласка, ще, мої колеги, запам'ятайте, якщо в нас є враження енергозалежних органів, це центральної нервової системи, це гепатобіліарної системи, це серцево-судинної системи, завжди можете ставити вторинну мітохондріальну дисфункцію, тому що вона буде супроводжувати ці патологічні процеси, у нього це якраз все підтверджено. І в нас є така можливість це робити. Крім того, ми також дослідили, що гени першої та другої фази детоксикації, щоб призначити правильне, персоналізоване вже тоді лікування, і в нього були виявлені порушення як в першій фазі, так і в другій фазі детоксикації. І що ми можемо сказати? Що він в першій фазі є швидким метаболізатором. Будь ласка, тихіше. Вибачте, будь ласка. Він в першій фазі є швидким метаболізатором. В другій фазі ми можемо говорити, що він є повільним ацетилератором. І це говорить про те, що якщо ми призначаємо препарати, ми повинні враховувати, що в нього ці препарати не можуть виводитися специфічно. І потрібно низькі дози, нестандартні дози, тому що вони можуть накопичуватись і давати негативну дію. Для кожного з цих генів розписуються свої препарати, які можна, які не можна. Тому, звісно, цьому пацієнту також були прописані ті препарати, в якій дозировці, чому давати, як, коли. І крім того, у нього є особлива висока схильність до онкопроцесів, до порушення, до виявлених порушень імунологічних, до виявлених порушень, тому що ми бачимо, що ось ці гени, які відповідають за такі прояви, до виявлених порушень зі сторони ще й ендокринологічних органів, які вже в нього проявляються. Тобто це все в нього вже в дії, воно вже проявляється, а дитина тільки 13-го року. Тому, бачите, ми не просто так це зробили, це робиться один раз на все життя, і ми можемо дати такий паспорт, за яким людина буде жити. Тому на основі цих всіх обстежень, на основі всіх даних, був виставлений основний діагноз, синдром Кренфельтера, мозаїчний
фізична форма, але якщо ми бачимо більше, ніж 20%, то це вже патологічний прояв хвороби, а в нього 23%, і ми також це бачимо. Спадкова хвороба з нейрогенетичним синдромом, порушення обміну ліпідів, вітамінів, мікроелементів, сірковмісних амінокислот, синдром дисплазії сполучної тканини, ми також виставляємо митохондріальну дисфункцію, порушення генів першої та другої фази детоксикації ксенобіотиків, затримка розвитку мовлення, дисфункція гепатобіліарної системи, ферментативна дисфункція, тому що там ще й були знижені ферменти, синдром підвищеної епітеліальної проникності. Я вже не показала вам ДНК його мікробіоти, бо це було довго, ми про це говорили, і порушення мікробного пейзажу кишківника. Коли це все ми робили, ми зробили ще такі рекомендації і запатентували, що на кожному етапі свого розвитку є профілактика та підготовка до того, щоб народився, по-перше, щоб кожна пара мала змогу народити здорову дитину і щоб дійсно народилася здорова дитина. Дозвольте, знову ж таки, не буду перечитувати це все, воно є у вас на слайді, ви можете зафільмувати кожний етап, і преконцепційний етап, і імплантаційний етап, вибачте, і пренатальний, і перинатальний етап. На кожному етапі були розроблені свої рекомендації, які не тільки з нашої клінічної практики, а ще й ми основувалися на світовій дані, зібралися в одному, показали, наскільки це є ефективно. І завершуючи, хочу сказати, звісно, ми інколи можемо не бачити основну причину даного захворювання. Якщо у нас є така можливість, будь ласка, обстежуйте максимально своїх пацієнтів. Не бійтеся їм запропонувати великий спектр обстежень. Чому? Тому що вони вам за це скажуть дякую. Звісно, потім, коли прийдуть результати, ви можете пояснити будь-яку патологію на молекулярному рівні. Будь-яку. Бачите, коли б я, наприклад, мамі говорила, що є і, то, і одне, і інше, і третє, і десяте, такий великий діагноз, мама мені б не повірила, вона сказала, ну звідки ви знаєте? А коли в мене є всі підтвердження, мені інколи не потрібно нічого говорити, тому що батьки і так все розуміють, батьки і так все знають. І насправді чоловіча фертильність, вона також для нас досить важлива. Приділяємо увагу не тільки жіночим проблемам репродукції, а приділяємо увагу ще й чоловічим проблемам, тому що вони є наша сила, це ж правда. Я дякую всім вам за увагу, готова відповісти на будь-які ваші запитання і завжди до ваших послуг. Залишаємося здоровими та спокійними.